і його очі застилали сльози, щирі сльози дитячої зворушеності. «Ой, дякую, дякую щиро», – простогнав він і заплакав. «Я цього недостойний, ти божественний», – ревнув хтось із плескачів. «Народ божественний», – мовив імператор і шанобливо схилив голову перед публікою. Простягши руку вперед, посилав усім поцілунки. Та зала не вщухала, вона вимагала нових пісень. Нерон нерішуче поглянув на суддів, що стояли і аплодували йому, відтак гордовито, не вклонившись, покинув сцену. Співати на біс він відмовився. Ледь тримаючись, імператор посунув до роздягальні невеличкої кімнати, де вже набилося повно людей, які кланялися йому в пояс і далі плескали в долоні. Народ чекав свого переможця з оливковими, сосновими та лавровими вінками. Нерон пробирався до кімнати крізь живий мур сенаторів, акторів, поетів, тримаючи в одній руці маску, а другою витираючи з лиця піт. Він не міг приховати свого щастя. Однак, зіткнувшись із численними шанувальниками, приборкав свої почуття, набрав збентеженого вигляду і, ковтаючи хмільні сльози, з удаваною скромністю почав себе картати. «Я виступив погано, дуже погано». «Ти не чув овацій? Тобі ще й досі аплодують», – відповіли присутні гуртом. Скільки вінків», – сказав імператор, сівши в роздягальні на стілець. «Важке повітря, я задихаюсь», – додав він і звелів винести квіти. Першим на очі йому потрапив Паріс, котрий мовчки стояв у кутку з шанобою на лиці. «Паріс, ти був чудовий. Сьогодні співав, як ніколи. Я слухав твій виступ», – збрехав Нерон, та насправді він не чув жодного із суперників. «Який голос, яке виконання! Що б там не казали, але ти артист, а не я. Лише я недолугий початківець. Мовчи, я так вважаю. Нагороди сьогодні мені не бачити. Ні за що. Наробив купу помилок, ще й порушив правила змагання, коли виходив на сцену і наприкінці. Розмовляв і зняв маску. Трохи втратив самоконтроль. Однак людям припало до душі. Безперечно сподобалося. А вже ж? Трішки ж, бо аплодували». Нерон замовк на хвилину і почув, що в залі і далі лунають оплески. «А Лютіре», – простяг він руку до поета, – «і ти, па мене, ви співали чудово, і тобі це відомо, па мене. Коли я бачу тебе, то думаю про довгий, сповнений боротьби, славний шлях благородного артиста, що чекає мене попереду. Вінки належать вам усім. Мене знімуть зі змагань, тепер у цьому немає ніякого сумніву. Візьміть лаври за ваше мистецтво». І він передав кілька вінків акторам. «Усе моє належить вам. І серце також». Зі сцени прийшли глашатаї повідомити, що після виступу імператора судді оголосили перерву, а самі пішли радитися. Нерон розгублено дивився поперед себе, чекав найгіршого. Його, певно, засміють, назавше заборонять публічно виступати. І хоча мало вірив у такий фінал, він так яскраво уявив це, що вже хотів був відмовитися від подальшої боротьби. Па мене він не боявся, це не конкурент. А Лютір замолодий, і торік, кажуть, вже отримав премію. Ще лишався Паріс, однак невідомо, чи добре він співав. Сам Паріс запевняє, що погано, сьогодні в нього невдалий день. Щоб зняти напругу, імператор намагався жартувати, хоча був не в змозі стежити за логікою своїх суджень. Відтак, кидаючись від сумнівів до надії, він цілу годину просидів між Парісом і Поппеєю, силкувався побороти запаморочення. В цьому йому намагався допомогти Андромах, який був постійно поруч. Зрештою, оголосили рішення суддів. На вимогу народу Нерону слід ще раз виступити, бо такого великого артиста важко оцінити за одним номером програми, а судді ж бо намагаються винести якомога точніший і справедливіший присуд. Нерон перевдягнувся, на це пішло доволі часу, а що інші актори не з'явилися на сцені, то публіка трохи розгубилася. Звернуло на північ. Багатьох хилило на сон, усім хотілося додому. Та двері були замкнені, воїни мали наказ нікого не випускати. Цього разу імператор убрався в широкий рожевий плащ.
взув чоботи з високими халявами. Тепер він тримався невимушено, вийшов на сцену і низько вклонився суддям. Заспівав, не зводячи з них очей. Він по черзі виконував усі свої твори. Агамемнона, стріловержця Аполлона, Дафніса і Хлою, які незмінно супроводжувалися оплесками. Плескачі сил не шкодували, але згодом, незважаючи на старання Бурра та інших, трохи потомилися. Овації вже не були тисячоголосими, як досі. Громова злива змінилася дощем, який спершу періщив, потім ущух, і зрештою посіялась мжичка. Тепер Нерон сам помахом руки уривав оплески. Та зараз він цим особливо не переймався. Свою увагу зосередив на віршах, які декламував, не чекаючи прохання публіки, і увійшов у раж. По годині попросив зробити перерву, та, зважаючи на правила, сцену не покинув, а наказав подати туди вечерю, яку одразу і з'їв. Підкріпившись, він невтомно декламував далеко за північ. Ніхто не відав, коли цьому буде кінець. Старі високоосвічені патриції, що в молодості навчилися в Афінах, голос обурювалися цим безконечним бенефісом. «Таке можливо лише в цьому нікчемному Римі», – казали вони. Усі вмирали з нудьги. І ті, хто Неронову гру сприймав усерйоз, і ті, хто з самого початку сміявся над ним. Людей охопив розпач. Інколи здавалося, що концерт от-от скінчиться. Однак починалася нова пісня. Люди не витримували, віддавалися на поталу нудзі, яка покривала всіх обридливою пеленою. Веспасіан, що сидів у першому ряду, задрімав. Його невеличка висохла голова схилилася до плеч, рот розтулився, йому снилося, що декламація закінчилася, він повернувся до себе додому і лежить на зручному ложі. Зненацька його розбудив грубий стусан. Підхопивши Веспасіана з двох боків, преторіанці потягли його геть із зали. Далі вони повели його коридором до роздягальні, яка тепер правила за караульне приміщення. Потім центуріон допитав старого вояку і, погрожуючи, відпустив назад, зваживши на його похилий вік. Звістка про це швидко облетіла залу, і глядачі затремтіли від страху, щоб і собі не заснути. Прохали сусідів ущипнути їх за руку, якщо задрімають. Борючись з дрімотою, продирали очі, яка жінка народила дитину. Дехто непритомнів у задусі, і тоді воїни виносили їх на ношах. Тепер ті, хто був сміливіший і дуже хотів потрапити додому, безсоромно лягали на підлогу, витягуючись, мов мерці, і їх теж виносили геть. Театр нагадував обложене місто. Але Лукан, Менекрат і Антістій не нудьгували. Вгорі, на запаморочливій висоті вони чудово розважалися. Після кожного рядка переглядалися багатозначно. Лукан не жалкував, що, ризикуючи головою, втік із заслання. Ця комедія була того варта. Неначе божевільний ляпав у долоні від крику аж охрип. І коли імператор уклонився після останньої пісні, Лукан лишився незадоволений. Він міг слухати іще. Судді, вже не радячись, устали, і найстаріший з них, тремтячим, однак доволі сильним голосом, назвав Нерона переможцем, і на голову йому одразу поклали вінок. Знесилений і стомлений імператор довго стояв, сяючи від щастя під шквалом овацій. Плескачі не шкодували сил наостанку. Тим, хто виходив із смердючої зали, здалося, що вже світає. Довкола розлилося яскраве світло, це палали святкові вогні. На пагорбі зелені, на палатинському пагорбі червоні. Вони зазивно світились усюди, куди не кинь, у долинах і на горах. Нерон у роздягальні цілував акторів, заспокоював тих, що програли, запевняючи, що наступного разу перемога прийде і до них. А сьогодні він тому, мовляв, переміг, що в другому своєму виступі брав такі ноти, яких досі не чули ні в кого із співаків, і його останні вірші викликали море захвату. Загалом він був з усіма люб'язний і до всіх прихильний. Наказав глядачам, що розходилися, роздавати невеличкі кошики з єгипетськими фініками та інжиром, жменями кидати в юрбу срібні монети.
До палацу він не поїхав, подався на народне гуляння в колісниці, запряженій 10 кіньми. По обидва боки бігли раби з смолоскипами. Тибр увесь горів вогнями, і на кораблях бенкет був у розпалі. Чоловіки наминали за обидві щоки, обнімали голих повій, котрі сиділи поруч із сенаторовими дружинами, поважними матронами. На майданах голосно вигравали флейтисти. Почалися танці, яких уникнути не міг жоден з присутніх. Така була воля імператора. «Ви всі рівні!» – кричав Нерон, – «як у золотому віці! Задля мистецтва, святого, безсмертного мистецтва!» І теж аплодував. Зодік з Фанієм увесь час крутилися біля нього. Вони вистежували тих, хто не танцює, а ніяковіючи тримається позаду. Таких вони тягли до імператора, а той вигадував покарання. При яскравому освітленні їм треба було потанцювати в парі з тими, кого вибирав сам імператор. Щоб уникнути примусу, шляхетні дами надягали маски. Та Зодік з Фанієм підсхвальні вигуки юрми зривали з їх облич. Маски. Гуляння досягло апогею. Все довкола ревіло і гикало. Тут уже Елія Кателла, всім шанована, 80-річна матрона, поважна патриціанка, що втратила 2 синів і 3 онуків на Парфянській війні, вийшла з натовпу, наблизилася до Нерона і, неначе в раптовому нападі божевілля, задерла спідницю, оголивши потворні ноги, і тоненько звискуючи закружляла в танку з якимось рабом. Натовп зареготав, а Нерон, низько схилившись, поцілував їй руку. Під ранок і чоловіки, і жінки добряче напилися. Імператор пішов спати, народ теж став помалу розходитися. Після божевільної ночі, що отруїла своїм дурманом місто, за гір похмуро вставало сонце. В повітрі кружляв попіл, тяглися пасма диму, перехожі топтали зім'яті вінки, зів'ялі квіти, де-не-де темніли калюжі вина, неначе дощові баюри. Слон, що втік від господаря, бігав форумом, потім увлігся біля якоїсь статуї і почав сурмити. Сенека в лектиці повертався додому. Біля храму Юпітера він зустрівся з іншою лектикою, з якою йому хтось гукнув: «Сенека!» «Лукан!» – здивувався старий, перехилившись через край нож. Вони вп'ялися один в одного очима, неначе дві тіні, що зустрілися на тому світі, і які колись на землі любили одна одну. Сенека вже давно нічого не чув про Лукана. Останнім часом він не отримав від нього жодного листа і не міг збагнути, як тут опинився його небіж, висланий у таку далечінь. Якусь мить він дивився на Лукана, мов на мару, останню пригоду шаленої ночі, протер очі. Вони вилізли з нож. Їм світила ранкова зоря. Обличчя в обох були сірі, мов попіл, зовсім тверезі. «Якої ти думки про все це?» – засміявся Лукан. Він довго реготав, аж до кольок у животі. Здригаючись від сміху, він схилив голову на груди Сенеці, туди, де билося старече серце. «О, – мовив Сенека, – я вже не можу сміятися. Чому? Хіба це не було прекрасно? Гра, вірші, співи. «Ні, ти не знав його раніше», – відповів по-старечому тихо і лагідно філософ. «Я ж його виховував. Подивився б ти на нього, коли йому виповнилося 15. Він учився і вірив, і намагався чогось досягти, як і інші, як ти і я. Що з ним сталося? Ти не можеш собі уявити, як низько він упав», – Сенека показав рукою на землю. Очі його наповнилися слізьми, які вузенькими струмочками стікали по сумному, змертвілому обличчю. «Нещасний», – додав він, і плачучи знову сів у ноші. Тріумф. Імператор довго спав. Міцний сон додав йому снаги. Все тіло наповнилося приємною легкістю. Сонце стояло вже високо, коли він розплющив очі, і його обличчя торкнувся сонячний промінчик, що приніс із собою здалеку, з дитинства, відчуття безмежного щастя. Довкруж валялися вінки, трофеї вчорашнього дня. Він дивився на них ясними очима, відчував, що добре відпочив,
Солодко потягнувся, як завжди після тривалого сну, коли тіло, наче стигле яблуко, ладне було розпрощатися з периною, і водночас хочеться ще трохи поніжитися в спокої. Хвилясте волосся безладно спадало Нерону на лоба. Зараз він здавався майже вродливим. Комір туніки відкривав рожеву шию і випищені груди. Здавалося, що це звичайний, задоволений життям молодик, а не вдатливий артист, котрий насолоджується приємними спогадами, думаючи про те, як отруювала колись його дні боротьба в ім'я жалюгідної мети. «Ха-ха-ха!» – зреготав він, подумки повертаючись до останніх подій, і тіло його наливалося насолодою. Лежачи у велетенському ложі, від надміру енергії подригав ногами. Далі дійшов висновку, що світ не такий уже й поганий, як гадалося досі. Люди загалом добрі, треба лише не вміти з ними поводитися. За вікном стрімка синя весна. В яскравому сонячному світлі крутила пушинки квітучих дерев. Успіх і п'янке щастя усміхалися йому. Чому він так довго блукав у пітьмі? Його мрії перервав Епафродіт, повідомивши про вранішніх відвідувачів. Багато людей прийшло привітати імператора з перемогою. Різні шанувальники, імениті й скромні, і цілі делегації. Шість вощаних табличок були заповнені іменами. «Я нікого не приймаю», – мовив Нерон, позіхаючи. «Дуже втомився. Чого мене турбувати? Мені немає до них діла». Та відчуття щастя зробило його м'яким, і він проглянув список імен. Одне привернуло увагу. «Отон?» – сказав, що йому треба. «Його дали бі, я впущу». Отон почав зазвичай лестити, однак імператор угледів на його лиці тінь тривоги. «Щось трапилося?» – поцікавився він. Його приятель завагався. Він почав говорити, ходячи довкола однієї теми, мовляв, змінив своє життєве кредо, не те, щоб сповідував стоїцизм, але епікурейці призабули, що не всі можуть дотримуватися їхньої філософії, яка вимагає значних коштів. Досить сказати, що він на краю прірви. Насідають кредитори, не сьогодні-завтра відберуть маєтки, потім згадав про приморську вілу, яку пропонують йому придбати, однак про неї можна хіба що мріяти. Нерон швидко все збагнув. Отон ще не скінчив бідкатися, імператор уже дописував записку скарбникові. Той спочатку відмовлявся її взяти, однак швидко згодився. Там стояла велика сума. Набагато більше від очікуваної. «А що новенького?» – поблажливо спитав імператор, переводячи розмову на інше. «Нічого особливого. Давня компанія, Анікет, Сенеціон, Аней Серен ще збирається. Рідко. Які пригоди? Жодних. Мабуть, був на якійсь невеличкій оргії», – весело підморгнув Нерон, тішачи себе думкою, що перед ним стоїть обдурений, нетямущий чоловік. «Ні», – похнюпив голову Отон і тихо додав. «Я закоханий». «А, так, закоханий. У кого?» «Як це в кого?» – сміхнувся Отон. «Дивне запитання». «У свою дружину?» «Так-так, у власну дружину. Після того, як спробував усього, натішившись з різними жінками, білявими, рудими, чорнявими, я повернувся до своєї. Не з каяттям, а з новою жагою. Тобі цього не збагнути. В подружньому житті є такі періоди, коли оживає давнє кохання. Що досі було звичним, одразу стає незвичайним, солодким, мов гріх. Знову відкриваєш у дружині те, що кохав у ній раніше. Прив'ялий букет приймаєш як дарунок долі. Ось що зі мною трапилося. Після обридлої одноманітності синіх і карих очей я дивлюся в сірі і бачу в них різнобарвні скарби. Бачиш, я марю нею, мов школяр. Правду кажучи, віла, про яку я тобі допіру розповів, теж пов'язана з цими мріями. Нам остогідло місто, і ми хочемо залишити його. Пилюка, шум, величезні будинки. Жити б десь далеко, в кришталевій тиші, засинати під плюскіт хвиль, милуватися краєвидом, купатися в морі і цілуватися. Вулицею прогримів візок, навантажений залізячим, і його гуркіт завадив
імпровізованій пасторалі. Нерон слухав лише краєм вуха, він не вірив Отону, до того ж був впевнений, що Попея любить лише його. «А мені миліше місто», – усміхнувся він. «Рим, Афіни, людський гомін, світло, пурпур і лахміття». І він відпустив свого товариша. Отон поспішив до скарбниці по гроші. Коли він минав передпокій, то побачив там багатьох представників богеми, які прийшли привітати свого нового, найвеличнішого колегу. Трагіки, співаки і міми розмовляли голосно, самовпевнено. Кожен їхній порух промовляв про те, що вони тут почуваються вільно. Бідні громадяни, нужденні прохачі, котрих обшукали при вході і лише тоді пропустили в передпокій, чекали там з раннього ранку, однак ще й досі не знали, чи надійде до них черга. Вони шанобливо дивилися на артистів, чиї слова і вчинки лишалися задля них загадкою. Справді, важко було збагнути, грають вони чи розмовляють серйозно. Так навчилися прикидатися, що вже загубили своє справжнє обличчя і весь час поводилися підкреслено нагарно. Один актор із театру Помпея, який завжди виконував ролі Геркулеса та Юпітера, хитруватим поглядом окидав з-під дугастих брів товариство. Деякі прохачі, що тривожно і до болю знервовано стежили за кожним рипом дверей, боязко зверталися до артистів. Розпитували про імператора і всіляко намагалися добитися прихильності та покровительства співбесідників. Удова сенатора розповідала зі слізьми в голосі, що її сини ходять у лахмітті. Її сусід Стариган теж жалівся. 20 років він прослужив в імператорських покоях, поки не став калікою, і ось нагорода. Його вигнали з роботи. Щоб якось прогодувати себе і немічну дружину, змушений просити допомоги. Старий виставляв на люди свою паралізовану руку, щоб усім було видно, і стогнав плаксивим голосом. Його оточили актори. Вони, що ті професіонали, розглядали каліку спереду, ззаду, неначе якусь дивину. Виконавець ролей Геркулеса і Юпітера вирішив, що використає його незугарні напрочуд характерні рухи, коли незабаром гратиме старця Пріама. Секретар пропускав до імператора одну делегацію за одною. Спершу артистів із театру Помпея, потім Марцела і Бальба, потім спілку флейтистів і товариство римських кіфаредів. Слідом мали йти танцюристи і циркачі, та імператор ураз припинив прийом, оскільки хтось постукав у потаємні двері зали. Увійшла Попея, яка ще не бачила його після спектаклю. Учорашній тріумф вона по праву вважала своєю заслугою. Вона сміливо наблизилася до Нерона, немов піднялася уже на тронні сходи. «Ти кохаєш мене?» – кинулася вона в наступ. «Кохаю», – відповів Нерон. Тепер обличчя імператора було спокійне, чисте, зникли сліди гіркоти і нерішучості. Попея вирішила, що на їхньому шляху більше немає жодних перепон. «Мій кіфареде», – простогнала вона і припала вустами до його губів, притислася до імператора всім своїм солодким тілом. Після поцілунку спитала, стомився? «Ні, вірніше так, трохи», – відказав Нерон і сів. Попея не зрозуміла його. «Що ти сказав?» – спитала. «Ах, ти знаєш, це сяєво ще й досі сліпить мене, і оплески ще лунають у вухах. Яке щастя! Чудові вина, вишукані наїдки, я п'яна і задоволена по зав'язку». Імператор утішався досягнутим. Розмовляв лише про це. «Ти все пам'ятаєш?» – спитав. «Усе бачила? Чула крики народу?» «Судді, поети розхвалювали імператора, а самі від заздрощів аж поблідли нікчеми. Жалюгідний набрід. Як їм хотілося розтоптати мене, але я вистояв. Нерон переміг усіх і вся. Від часу розгону парфян світ ще не знав такого тріумфу». Він підвів її до вінків, показуючи всі один за одним, потім довго смакував подробиці свого виступу. Про інше – ні слова. Він ніби не помічав Попеї, не пестив її, не впадав біля неї, лише цілував, як чоловік, ощасливив своїм коханням. «Невже провал?» – подумала Попея. Забезпечила йому успіх, оплески, і от маєш. Схоже було, що вона програла.
Вона, котра влаштувала йому цей спектакль, домовилася про всі деталі, заплатила плескачам, стільки сил уклала, а тепер вражено переконувалась, що імператор не хоче її, як раніше. «Сюди хтось приходив?» – спитала. «Так, от он». Щоб підготуватися до візиту, Попея послала спочатку в розвідку свого чоловіка. «Про що він з тобою розмовляв?» – тремтячим голосом поцікавилася вона. «Як завжди, базікав, про все». «Про мене також?» «І про тебе». Нерон знову підійшов до вінків, та Попея зненацька вибухнула. «Послухай, чого я прийшла до тебе? Я не можу більше так жити. Він переслідує мене, шпигує, примушує всіх стерегти мене». «Справді? Я боюся його. Інколи він так дивно поглядає на мене, без слів, лише дивиться, ще вб'є чого доброго». «От он, – зневажливо кинув імператор, – я ж його знаю, він боягуз. Але він вивезе мене, забере з собою кудись до моря. Врятуй мене!» – закричала Попея. Далі змінила тон. «Не відпускай мене з ним, тримай біля себе. Я не люблю його, тільки тебе, тебе!» Вона важко заридала. Гарні прозорі сльози котилися по обличчю, зволожуючи вуста. Неприродні сльози, що як сміх чи гнів, завжди були в неї напоготові. Імператор своїми губами велично висушив їх. «Ти не любиш мене», – затинаючись промовила Попея. «Так, не любиш. Тепер, коли я так сильно кохаю тебе, і коли ти став великою людиною, досяг небачених висот, невже не любиш? Я знаю, відчуваю. Залиш мене. Ні, не залишай», – благала вона. «Я поїду назавжди і ніколи більше тебе не побачу. Ні, буду тут, біля твоїх ніг. Тільки не проганяй мене». Нерон дозволив їй заприсягнутися, що вона нікуди не поїде, і виплакатися в нього на грудях, аж поки вона, змучена дівчинка, не втомилася. Ця жінка, котра ревно плакала, не була йому неприємною. Він ще більше втішався своїм успіхом, коли думав, що й вона схиляється перед його генієм, і що він тепер чинитиме з нею все, чого забажає. Кількома словами він заспокоїв її, припинив усілякі домагання, затуливши її рота своїми губами. Потім велично відіслав її геть. Він був не проти порозважатися з нею, однак на це не вистачало його часу. Спершу поїхав до товариства римських кіфаредів, куди його мали прийняти після вчорашнього тріумфу, а ім'я Луцій Доміцій Нерон уписати до списку членів. Отже, кіфареди, вважаючи його вже не дилетантом, а справжнім, як і самі, артистом, виказали свою любов до нього і підтримали традиції. Він, у свою чергу, зробив великі пожертвування на користь товариства. Там на нього чекали нові прохачі. Посланці далеких східних провінцій і грецьких островів просили виступити в них. Вони теж хотіли побачити і почути божественного артиста. Якийсь претор пообіцяв мільйон сестерцій лише за один його виступ. «Не можу. В мене щодня спектаклі», – відмовлявся Нерон і вдячно тис руку преторові. Обруч, що відкочується назад. Дощового похмурого ранку Попея зажурено сиділа перед люстром. Під очима синці, обличчя невиспане. Якби зараз її побачили ті, хто милувався нею, коли вона сиділа в ложі театру, свіжа, випищена, чарівна, чутлива, вони вражено подумали про те, скільки жертв свідомих хитромудрощів вимагає врода. Завжди прекрасна для інших, але не для самої себе. Туніка, яку вона поспіхом накинула, щойно вставши з постелі, сповзла з плечей і відкрила її стомлену голизну. Її брали дрижаки в прохолодній кімнаті. Мерзенний диявольський дрож пробігав по спині, і все тіло нервово сіпалося. Попея зачісувалась, бо тільки на це була зараз здатна. Тамуючи лють, довго перебирала своє коротке рідке волосся, сердито смикала, скубла його, і на гребінці залишалися жовті пасма. В голові визрівали все нові й нові плани. В цій неспокійній кудлатій кулі, прекрасному витворі природи, красивій, отруйній ягоді. «Комедіант», – твердила крізь зціплені зуби, – «комедіант, точніше блазень. Я ледь не прорахувалася.
Нерон обманув її таємні сподівання, не поступився, не виконав її бажання. Уперше в житті вона не змогла перемогти чоловіка, а була б уже імператрицею. Як це трапилося? Вона намагалася наблизити його до себе, а вийшло навпаки. Напевне, надміру поспішала і виказала свої наміри, мабуть, діяла нерозважливо. Тепер треба починати все спочатку. Коли зовсім розвиднілося, до неї підійшов Отон. «Як успіхи?» – як звикло спитав він. «Ніяк», – похмуро відповіла Попея, знітившись на стільці. Отон знизав плечима. «Ти все зіпсував», – кинула Попея. Вдягаючись, вона спалахувала гнівом через кожну дрібницю. Рабиню, яка подавала одяг, так полоснула голкою, що на її темній шкірі виступили краплини крові. Скінчивши туалет, вона й далі сиділа біля люстра. Тут вона проводила довгі години простоволоса, вивчаючи себе, стежила за своїми рухами, які вважала ще не досить досконалими, спостерігала за помахом вій і їхнє тремтіння, підкоряла власній волі, аби потрібної миті використати як зброю. Вона знала, що після тренувань можна надати своєму обличчю той чи інший вираз. Люстра не лише відбиває, але й змінює, тому вона ніколи не стомлювалася вивчати свою зовнішність. Ця невтомна актриса трудилася цілими днями і облишала дзеркало лише тоді, коли цілком володіла тілом, концентрувала чари, що, як на вістрі голки, зосереджували всю її звабу. І ось тепер вона збагнула, що їй робити. Не головою, не тілом, а кожним нервом, пучками відчувала, звідки йдуть її невидимі чари. Якщо досі вона забагато дала Нерону в кредит, то тепер робитиме це розважніше. Треба віддалити імператора від себе. Спокійно, рішуче. Як штукарів цирку запускають обруч та в останній момент роблять ледь помітний порух, щоб, покотившись вперед, він сам повернувся на попереднє місце. Обруч завжди повертається назад. Попея вирушила в лептиці до Марсового поля, де стояв портик Октавія, місце прогулянок вельмож. Перед театром Марцела вона зустрілася з Менекратом, котрий запросив її на свою віллу. Попея вирішила відвідати акторів і письменників, з якими останнім часом уникала спілкуватись, хоча й почувалася серед них найкраще. Тут вона почула найсвіжіші літературні плітки. Сенека відтоді, як помирився з імператором, полишив науку і став писати лише вірші. Лукан після вистави, позбавившись усіляких неприємностей, таємно повернувся у вигнання. Антістій навпаки – потрапив у скруту. На одній з вечер він прочитав сатиру на Нерона, за що його запроторили до в'язниці і віддали під суд. Усі були переконані, що його чекає смертний вирок. У сенаті відбулося бурхливе засідання. Сенатор Тразея, сміливий дідок, зі своїми нечисленними прибічниками виступив на захист Антістія. Улесники вимагали кари на горло. Тоді справу передали самому імператорові, який послав своє рішення у сенат. Нерон задовольнився тим, що поета, який назвав його п'яним шаленцем, вислали. Зрештою, імператор не почував себе ображеним, бо всі поети, сказати по правді, трохи шалені і хмільні. Нерон сипав грішми, був щедрий і поблажливий. Успіхи в Римі і в провінціях геть запаморочили йому голову. Тисяча колісниць супроводжували імператора на гастролі, і воїни несли його кефару і маски. Він був у зеніті слави. У школах разом з творами Вергілія і Горація вивчали його вірші, і школярі старанно зазубрювали рядки про смерть Агамемнона. Нерон не мав суперників. За все він розплачувався грошима, ліку яким уже не знав. Так Доріфорові, що переписав дещо з його творів, він наказав видати 2,5 мільйони динаріїв, а коли йому натякнули, що це, напевне, завелика сума, він, загадково засміявшись, наказав її подвоїти. Попея заслужила його кохання, вона цілувала його, розмовляла з ним, і голос її лунав природно, розповідала Попея переважно про чуте в літературних колах. «Лукан написав великий твір», – повідомила вона. «Подейкують, дуже гарний. Ти чув про це?» «Який саме?»
Мені показували уривок. Героїчна поема, досконала в формі, загалом мені сподобалася. Ще з'явилося декілька нових поетів, на них покладають великі сподівання. Новий Вергілій і латинський Піндар. Нерон стримано промовчав. Сенека теж написав багато нових віршів, додала Попея. Гарний, милий дідок, по-батьківськи турботливо відгукнувся про Сенеку імператор. Попея мала складне завдання. Імператор витав у небесах і ні до кого більше не ревнував її. Якось вона ніби ненароком кинула. Учора я почула невеличкого віршика про фіолетове море, всього кілька рядків. Так, промовив Нерон схвильовано, вже наперед знаючи, про кого піде мова, і хто ж його написав. Британік. Мені сказали, це все, що від нього залишилося. І гарний вірш. Гарний? Вона стинула плечима, швидше дивний. Нерон подивився на Попею, неначе на примару, що раптово з'явилася. Так, дивний. Якщо почуєш його, то вже не забудеш. Мимоволі повторюєш про себе. Слабкий, одначе, вірш, мовив імператор. Як і він сам, тендітний і блідий. Шляхетна, хвороблива пісенька. Чи не здається тобі, що таке недовго залишається в пам'яті? Це одноденка, потім усе розвіє вітер. Можливо. Важливіше – здорове начало. Запально продвадив далі Нерон. Лише в ньому майбутнє і безсмертя. Чого мовчиш? Чесно кажучи, я цього не розумію. І Попея зненацька замовкла. Я знаю, про що ти думаєш, промовив Нерон. Про те, що я такого не напишу. А вже ж, ти так гадаєш? Ні. Чому ж відповідаєш так нерішуче? Попея довго дивилася повз імператора. Я теж писав про море, сказав Нерон. Там плещуть хвилі. Вірш весь піниться і кипить. Пам'ятаєш ці рядки? Так. Нерон відчував, що Попея зневажає його. Ненавидів її за це, однак уже не міг би з нею обійтися. Щодень посилав по неї, і Попея приїздила. Тихцем уміло прибирала імператора до рук, зачіпала його чистолюбство, потроху відкривала своє серце. Та діяла вона вже не сама, підтримував її незабутий ще мертвий поет. Таємний помічник. Суперечки закінчувалися судомними поцілунками, які, однак, не приносили ні задоволення, ні радості. Нерон і Попея кликали до Ріфора і прохали принести той чи інший рукопис. Вони часто читали вірші вдвох. Доріфор, як завжди, переписував твори імператора дрібним гарним письмом на вощених дощечках і папірусі червоним і чорним чорнилом. І це викликало в Нерона приємну ілюзію, що він пише. Зараз у писаря було небагато роботи. Модний поет закинув писати. Читав свої давні вірші і жив тим духовним надбанням, якого досяг раніше. 20-річний грек Доріфор був на дві голови вищий за Нерона. Він приходив на виклик тихо і скромно, по-хлоп'ячому збентежений, і зніяковіло відходив. «Хто це?» – спитала якось Попея. «Ніхто. Мій писар». «Милий хлопчина», – кинула вона мимохідь, гортаючи сторінки рукопису. «В нього гарний почерк. Він завжди такий боязкий». «Чому ти про це питаєш?» «Просто цікаво. Бачила в Афінах одну статую. Він схожий на неї». Про Доріфора вони більше не говорили. Та невдовзі його покликали знову. Тепер Нерон хотів його бачити, не відпускав від себе. Юнак байдуже передав рукопис. Рука грека трохи схибила і зустрілася з гарячою рукою Попеї і трохи затрималася в ній. Потім після короткого сну руки наполохано і з болем прокинулись. «Незграбний», – мовила Попея, коли Доріфор вийшов. Якось уранці вона одна прийшла в імператорську канцелярію. Перебирали вірші Нерона, шукала нові, бо в постійних гастролях старі набридли. Імператор без угаву їх декламував. Доріфор, що вів канцелярські справи, зашарівся. Білий мармур став рожевим, перетворився у витончену статую з блискучими блакитними очима. Вони довго шукали разом. Доріфор мовчав. Серце гучно билося в грудях. Він був неначе в гарячці.
Попея знайшла привід, щоб затримати його, і повела до саду. Там вони довго розмовляли, походжаючи по гарній алеї, що вилася довкола озера між тінистих дерев і статуй. Це було так природно, ніби вони завжди гуляли вдвох. Уникаючи дотиків, Попея проте намагалася триматися до нього якомога ближче, обпікала вогнем свого тіла, а Доріфор ледь сунув, хапаючись за оливкові гілки. Нерон побачив їх з вікна другого поверху. Він давно чекав цього. Тисячу разів уявляв собі картину, що постала зараз перед ним. Сумне видовище, яке терзало його годинами, втілилося у життя. «Ти кохаєш його?» – спитав він згодом у Попеї. «Кого?» Нерон прошепотів їй на вухо ім'я. Вона залилася сміхом. «Хлопчик?» – з насолодою сміялися Попеї. «Про що ви розмовляли? Чому завжди гуляєте разом? Це ж уже не вперше, і раніше гуляли. Вночі він стоїть перед твоїм будинком, плаче і розбризкує пахощі на порозі. Ви що, подуріли?» «Знаю, ти зустрічалася з ним у себе. Потайки. Я приведу його сюди, віддам тобі. Кохайтеся тут, при мені. Лише скажи правду, дивись мені в вічі». Попея дивилася йому в очі, відкрито, чесно, щиро. Цей погляд збентежив його. Він бачив лише те, що вона нічого не бачить. Очі в неї були порожні, неначе скляні. Більше Попея не зустрічалася з писарем. Це було їй вже ні до чого. Та тепер імператор не міг вже заспокоїтися. Він стежив за обома. І все викликало в нього підозру. Із звичайних слів та вчинків робив далекосяжні висновки, що намотувалися на клубок недовіри. Якби ж то можна було розломити їм голови і подивитися, що в них, тоді, певне, він знав би більше. Нерон поставив біля канцелярії сторожу, довірені люди слідкували за ними, однак нічого вартого уваги не помічали. Та, на його думку, саме це й було найбільш підозрілим, тому він сам став вистежувати їх. Перевдягнений ходив на зерці за Попеєю, якось цілу ніч бродив довкола її будинку під зливою. Чекав, коли засвітиться й погасне лампа, ловив шерехи, які могли дійти крізь стіни. Нічого, жодних слідів. Якось, коли Попея чекала на нього в палаці, він стежив за нею, причаївшись за ширмою. Жінка сиділа, схиливши голову, з непорушним обличчям. Звичайно, байдужа. Зрештою, Нерон вислизнув із-за штори. «Я тут», – промовив. «Чого тобі треба?» – скрикнула Попея. «Зізнайся у всьому». «Не муч мене», – відказала Попея. «Я в твоїх руках. Краще вбий». «Тоді я ні про що не довідаюся», – після деяких роздумів відповів Нерон. «Ні, ти повинна жити». «Я повинна жити. Але ще трохи. І ти б мене більш ніколи не побачив», – плакала Попея. «Вчора я йшла мостом Фабріції. Дивна думка прийшла мені в голову. Річка глибока, течія стрімка. Вистачило б однієї миті. Я більше не можу», – промовляла жінка, заловлюючи пальці. «Ти страждаєш?» «Невимовно», – Попея заплющила очі. Тепер Нерон боявся, що вона накладе на себе руки, і тоді всьому кінець. Без неї він не знаходив собі місця. Серед ночі посилав по неї. «Скажи хоч щось», – прохав стомлено. «Давай розстанемося». «Ні, не йди, залишся тут, я так хочу, інакше не винесу страждань. Нам слід усе обговорити, поїдемо кудись удвох. Тут можна задихнутися від спеки, неможливо ні про що думати». У Римі було так спекотно, що місто жило вночі, а вдень спало. Від сонячного удару на вулицях померло в муках чимало рабів. Сонячний промінь пронизав їх, немов розпечений спис. Нерон і Попея поїхали до Баїїв, віддаленого курорту на Мізенському мисі, де шумно веселилися римські аристократи, багачі ледацюги і нероби. Хворі на нерви й подагру, що колись тут лікувалися сірчистими ваннами й морськими купаннями, вже рідко приїздили сюди. Більшість скромно тулилася в дешевих кімнатках сусіднього містечка, а сам курорт заполонили гульвіси, котрі щоночі влаштовували справжні оргії, заважаючи відпочивати хворим. Тут літували знудьговані патриції і під гарячим сонцем засмагали до чорноти, як їхні темношкірі раби. Були тут і гендлярі.
Знамениту віллу Лукулла орендувала сім'я найбагатшого купця, який постачав ремені і кінський реманент для армії під час Парфянської війни. Міцні юнаки, гарненькі дівчата і опасисті дружини торгівців ніжилися на сонці, милуючись привітним морем, яке ніколи не набридало, і де гойдалися апельсиново-жовті, темно-червоні вітрила, маленькі човники з подушками на лавах та іншим причандаллям. Веселі човнярі, чоловіки і жінки гребли у відкрите море і щезали з очей. На хвилях гойдалися гірлянди з троянд. Грецькі, єгипетські гетери, дізнавшись про багатіїв, роєм зліталися на вілли. Вони виливали у воду таку кількість пахощів, що море мутніло, шуміло і вирувало, а під час приливів викидало їх назад на сушу. Коли заходило сонце, на березі ніжно шелестіли лаври і мирти. Під ними в палких обіймах тішилися закохані. Вілла Нерона стояла над самою водою. Мармуровими сходинами гуляли хвилі. Після дводенної подорожі тут поселилися Нерон з Попеєю. «Ти почуваєш себе краще?» – спитала Попея. «Краще. Спочинь трохи», – сказала жінка і надовго замовкла. Вони сиділи на терасі з колонами, звідки виднілося море і небо, білі будиночки вдалині, де після купання при світлі ліхтарів вечеряли римляни, що приїхали відпочивати. Спека ще не спала. Попея дістала з торбинки змію, обвела нею собі шию, щоб хоч трохи освіжитися її прохолодним тілом. Обоє втомилися. Вони їхали сюди в одних кінних ношах і, змучені довгою дорогою, важкими суперечками, не раз зливалися вустами в поцілунку, який, однак, не зближував їх. Тепер приємно було мовчати, дивитися на зелене, мов яблуко, небо, що торкалося на виднокрузі блідого моря. «Ми тут одні», – порушив мовчанку Нерон. «Так, у палаці ми ніколи не буваємо наодинці», – відповіла Попея. «Там за нами стежать». «Хто?» – спитав імператор. «Усі. Чи не здається тобі, що саме це й спричинило усі твої страждання? Так не можна кохатися, але ти знайшов вихід», – і вона погладила Нерона по руці. Нерон задумався. Попея грайливо усміхнулася. «Тебе відпустили, так? Агріппіна, кажуть, без неї ти не можеш і кроку ступити». «Я? Так. А сьогодні тобі дали звільнення?» «Хлопчик, милий, слухняний малюк», – Попея промовляла материнським тоном. Вона була старша за Нерона. «Не хмурся, ти зараз схожий на сердитого Юпітера, тобі це не личить». «Ой, якби тебе зараз побачила матуся, їй було б боляче, ти б її дуже образив. Ти не сердишся, якщо я тебе похвалю? Всі дивуються твоїй синівській любові до Агріппіни, і майбутні поети, напевне, прославляють Нерона як взірець вірності матері. Саме їй він завдячує всім, своїм спокоєм і життям, і троном також». «Це неправда. Хіба вона не сиділа на троні? Коли приходили посли, вона займала там місце раніше від тебе, і вони вклонялися їй. Вона давно не живе в палаці, і в неї немає преторіанців. Так, але дім Антонії, де вона мешкає зараз, сьогодні важить більше, ніж твій палац», – протяжно мовила Попея, неначе знудилась уже про все це говорити. «Ти, напевне, цього й не відаєш. З імператором рідко хто буває відвертий, лише той, хто любить не імператора, а Нерона. Своїх воїнів вона справді не має, однак усі довкруж її воїни. Таємно, невидимим павутинням вона оплутала весь світ і тепер у вигнанні панує над людьми, що оточують її. Усе, що відбувається, пов'язане з її ім'ям. Трибуни, едили, претори поспішають не до тебе, а до неї. Сам знаєш, вона скупа й уперта. Про її багатство розповідають усілякі нісенітниці, а перед золотом усі дороги відкриті, навіть на край світу. Ти прогнав Паланта. Замість нього з'явилося 10 інших. Її бійці – жінки, лукаві, всюдисущі, амазонки і язикаті фурії. Роби, як хочеш, та знай. Ти стаєш посміховищем. Я все чую. Тебе вже сьогодні називають імператрицею Нероном, а Агріппіну – римським імператором. «Поглянь лише на монету».
Попея кинула йому золотого. Тут твоя мати, а на звороті ти. З обличчям немовляти, ти назавжди залишишся немовлям. Нерон роздивлявся золоту монету. Розплющ очі, вела далі Попея. Коли ти разом з П'юзоном удруге став консулом, вона знепритомніла, не змогла цього винести. Але чого вона хоче, здивувався імператор. Не знаю. Та це не так важливо. Зрештою, це справа смаку. Коли тобі так краще, лишай у себе змін. Влада пасує не кожному.